Нова Підгір'янка. У місті урочисто відкрили капітально відремонтовану вулицю Марійки Підгір'янки. Її відновлення розпочали ще у 2017 році. Ремонтники заново встановили майже 2000 квадратних метрів асфальту. Міський голова Руслан Марцінків каже, цей провулок був одним з найгірших у місті. Продовжуємо оновлювати наші вулиці. Ця вулиця потребувала ремонту вже 35 років. Зробили тротуар, зробили проїжджу частину. Десь ще подумаємо про обмеження транспорту, ну десь паркування, тому що є тут проблема. Ну, але все-таки ця вулиця кардинально змінила своє обличчя, і ми маємо сьогодні вже нормальну пішохідну тут зону, нормальний проїзд – це саме найголовніше. Завершення довгострокового ремонту мешканці вулиці відзначили невеликим святом. Вони кажуть, чекали цього моменту давно, адже дорожнє покриття та тротуари тут були у жахливому стані. А тепер по ній приємно гуляти, особливо зараз у літню пору. Попри це люди стверджують, проблеми з рухом автотранспорту нікуди не зникли. А машин стоїть дуже багато, бо паспортний стіл, і поставити машину нема де. Їду з двох сторін. Якщо маленька машина, так-сяк, а як грузові їдуть, вони їдуть по тротуару. І шкода просто труда, які вклали сюди, дуже. Загалом до Дня міста, окрім Марійки Підгір'янки, також відкрили вулицю Республіканську та військових ветеранів, а також довгоочікуваний сквер на вулиці Грюнвальській. Максим Вепрек, Андрій Гаргара, телеканал 402.